Ремонт приймального відділення у Куп'янській лікарні розпочався у жовтні минулого року. Відділення розширили до 1000 квадратних метрів. Будівельники утеплили фасад, встановили пандуси та поручні для людей з особливими потребами. У приміщеннях замінили комунікації, сантехніку та зробили все необхідне оздоблення. Ми більше усилий приложили к наружним роботам, щоб завершити до морозів входи, пандуси, навіси. Вот. І паралельно займалися відділкою приміщення внутрі. Тобто ми до морозів закінчили наружні роботи. І потім спокійно продовжували внутрішні роботи. Збільшення площі, зазначають лікарі, дозволило збільшити кількість ліжкомість та облаштувати додаткові палати для пацієнтів із різними хворобами. Є інфекційний бок з обмеженим входом. Відповідно, туди не будуть потрапляти потоки пацієнтів, які самі звертаються за медичною допомогою. Є реанімаційний зал, є мала операційна. Збільшення площі саме цього відділення надало змогу і надати приміщення для медичного персоналу, де вони можуть повноцінно перевдягатися, відпочивати, проводити свій побут на роботі. І відділення саме діагностичні. В лікарні встановили сучасне медичне обладнання, зокрема апарат для ультразвукової діагностики та комп'ютерний томограф. Якщо раніше послугу комп'ютерного обстеження у лікарні надавала фірма-підрядник, відтепер пацієнти зможуть пройти діагностику безкоштовно, зазначають медики. В медзакладі планують збільшити штат медперсоналу. Особливо це стосується фахівців, які працюватимуть цілодобово, аби не залучати до роботи у відділенні екстреної допомоги лікарів зі стаціонарних відділень. Будуть працювати мультидисциплінарні бригади, які будуть оказувати допомогу не по одному направленню або по двом, а тобто будуть пересікатися ті патології, які будуть осматривати спеціалісти і виявляти. Это дает значительно большой интерес в плане как для клинициста по распознанию той или иной патологии. И как бы очень позитивно сказывается на пребывании пациента в лечебном учреждении, сокращается время обследований. Куп'янська лікарня є опорним закладом з надання медичної допомоги. Загалом територіальне об'єднання обслуговує 130 тисяч людей. Лариса Говина, агентство «Телевидение новості».